Тому що ми живемо насправді в інформаційному суспільстві в часи посправди, і те, як це сприймає загал, навіть більш важливе, ніж те, який має бекграунд, те, що відбувалося, а який має наслідок, те, все, що побачили не тільки у вільному світі, але й в самій Росії, тому що ця інформація не могла бути цензурованою, вона виливалася через края, якби там її не намагалися уникнути, замовчати, або спочатку зробити вигляд, що нічого немає. Всі зрозуміли остаточно і всередині Росії, і поза нею, що король, чи хто він там є, голий. Так? Тобто абсолютно беззмістовно, абсолютно безсила вертикаль, яка нічого не може зробити. Навіть якщо повірити в конспірологічні теорії різного плану, так, в які особисто я не вірю, гадаю, що це не була, принаймні, в значній мірі буфонада, а що це має бекграунд трошки іншого характеру. Звісно, ми не розуміємо до кінця мотивацію всіх гравців і внутрішніх аспектів, які там також мали місце, але, на мою думку, це точно не повністю був театр. Так ось, сама необхідність такої буфонади, навіть якщо взяти за основу сценарій того, що це контрольовано було від початку спецоперація там Путіна, його оточення, вже говорить про слабкість. Тому що для нормальної держави немає сенсу імітувати переворот або спробу державного заколоду, тим паче в час зовнішньої війни, не тільки складної внутрішньої економічної ситуації і так далі. І другий момент, це однозначно створює, надихає, по-перше, людей, які хочуть покласти край існуванню цієї імперії трьохсотрічному, а по-друге, демонструє для наших, на жаль, дуже розслаблених і сонних партнерів в вільному світі, в цьому, не тільки на Заході, але й на Сході, що цей процес не просто ймовірний, а він вже йде. І що це незворотня річ, питання в тому, як це відбудеться. Це відбудеться більш-менш адекватно, контрольовано за участі проактивної вільного світу, і тому створить для всього вільного світу більше можливостей. Чи ми одягнемо навіть не рожеві окуляри, а рожеву VR-гарнітуру, скажемо, що ми в будиночку, не чіпайте нас, і в той час почнеться там третя світова ядерна війна. Тому моя оцінка цього процесу є дуже позитивною. Це, як казав Черчилль, це ще не кінець, це ще не початок кінця, але, скоріш за все, кінець початку. Так от, ми десь знаходимося зараз на кінці початку, і ця дія для певних категорій буде таким рубіконом, тому що через 1-2 дні, коли про потребу в готовності до сценаріїв розпаду Російської імперії, Московської імперії, заявляє колишня, зовсім нещодавно, прем'єр-міністр Великої Британії, це вже багато про що говорить. Хоча ця тема не те, що там рік тому, чи півроку тому, чи навіть місяць тому була моветона, вона апріорі не піднімалася на рівні ключових геополітичних гравців. А зараз вони починають бити в набат. На жаль, вони не дослуховувалися до тих людей і тих сил, які про це досить довго говорили і звертали їхню увагу. Тільки ось такі очевидні події змушують починати рухатись, і це добре. Але є ось такі не дуже приємні реакції. Наприклад, політико пише, що США вважають світ, ну, як це вже трактують росіяни, не готовим до Росії без Путіна. Не потрібна нестабільність в Росії, а як ми знаємо, цей неминучий процес розпаду вони розглядають як нестабільність. Так, американська сторона не хотіла б дестабілізацію Росії. Адміністрація президента Байдена, опрацьовуючи реакцію на спробу заколоту групи «Вагнер», порушувала питання стабільності в Росії, намагалась зберегти обережність у своїй риториці, щоб не зміцнити підозри у підтримці зміни російського керівництва. А раніше ми знаємо, що ще CNN писала, що американська розвідка, знаючи, маючи інформацію про підготовку цього заколоту, вона не ділилась нею з нами. На мою думку, звичайно, не військової людини і не такого потужного аналітика, як ви, на мою думку, навпаки, мали б поділитися з нами цією інформацією, щоб ми її могли якось використати на полі бою. Але вони навмисно не ділилися цією інформацією. Ну, не дай Боже, щоб Росія почала розпадатися. Я так це бачу. Намагання зберегти імперію. Як би ви оцінили цю статтю, сумну для мене, в політику і цю позицію Білого Дому?
Так, вона не дуже радує, вона є прогнозованою, на жаль, очікуваною, тому що, і це парадоксально, так, люди, від яких залежить глобальний геополітичний мир, поступ, якийсь баланс, абсолютно не сприймають адекватно реалії світу. Тому що стабільність в політичних, геополітичних моментах, тим паче в часи такої турбулентності, це фікція. Ми говоримо не про фізику, не про математику, ми говоримо про суспільні речі. І кордони, і держави змінюються, вони завжди змінювалися. Неможливо утримати захід сонця там, чи схід його. Да? Тобто це природній процес. 300 років тому не існувало Сполучених Штатів Америки. Да? Тобто, і відповідно, скоріш за все, люди, не знаю, там, Франція підтримувала ті дії на шкоду Англії, але в якихось європейських столицях чи в Китаї могли тоді сидіти і думати, так, дуже важливо, щоб не виникли колонії, які стануть незалежною державою. А ще за 200 років до того не було ніяких колоній в Північній Америці, так? Тому що були тільки об'єднані корінних американців. Відповідно, коли шановані видання, експерти, тим паче люди відповідальні за міжнародну політику, страждають на усе кісенджерянство, я не знаю, як це інакше назвати, мені здається, це ще дуже грається школа Кісенджера в останній плеяді років там 30-40 естеблішменту Державного департаменту, інших профільних міжнародних агенцій Сполучених Штатів. Це нічого не змінить, тому що це природній процес. Відповідно, тільки такі тригери заставлять усвідомити і почати включатися вже на ходу профільні, розвідувальні, інші служби. Тому що виникне ситуація, коли вони зрозуміють, що як би вони не намагалися це зберегти, як вони намагалися це зробити з Радянським Союзом, так, або довгий час з Китайською Народною Республікою, все рівно логіка історії невідворотна. Імперії розпадається. В світі залишилось дві класичних імперії, і всередині 21-го століття і перша, і друга будуть природнім чином зруйновані. Або вони будуть, це зроблено мирним, максимально ненасильственним, контрольованим шляхом, або це буде все рівно відбудеться, але через Третю світову ядерну війну. Тому мені здається, що дуже скоро і в профільних інституціях на пагорбах Нового Риму прийде це розуміння і зовсім інші дії будуть.